Затишний клас із музичними інструментами, актова зала для хорових занять. Щодня на роботі у дитячій музичній школі у Харкові Катерину чекало понад 10 учнів. Та війна змінила все. Ось, діточки. Вже не зможуть тут перебувати. Руський мір змільнив дитячий садочок. У перші дні повномасштабного вторгнення окупантів Харків покинуло понад мільйон його жителів. Катерина – одна із них. Дорога була тяжка, дуже довга. Я їхала сюди 5 днів, просто з речами в мене був просто рюкзак. Дуже я була розгублена. Коли я приїхала зовсім без речей, з одним рюкзаком, друзі мене зустріли, вони мені допомагали усьому, допомагали адаптуватися і психологічно, і просто життя якось налагодити, знайшли житло, допомагали мені. І після цього я вирішила, що можу вже повертатися до своєї праці. Кілька тижнів розгубленості. Згодом дівчина знайшла житло, зібралась з думками і почала будувати своє життя по-новому. Вже майже рік її дім тут, в Ужгороді. Тут знайшла друзів, а ще продовжує займатися улюбленим видом спорту. Дівчина – кандидат у майстри спорту України по стрільбі з олімпійського лука. Навіть з'їздила на змагання у сусідній Львів. Згодом відновила і заняття з вокалу, щоправда, дистанційно. Тепер у неї немає зручного класу, синтезатора чи фортепіано. Та до нових умов довелось пристосуватися. Не дуже всім якби подобається те, що я буду бігати по кафе з фортепіано. Тому я бігаю по кафе з таким застосунком, де є маленька клавіатура. Ось я беру тональність, я беру першу мелодію і просто співаю. А вже весна, а вже красна. Більшість учнів харків'янки теж покинули рідне місто, роз'їхались по всьому світу. Учні роз'їхались десь троє в Україні, да, навіть є у Харкові, які остались, є під Лондоном, є в Польщі, є в Германії, є в Шотландії, є в Турції, тобто по всьому світу. Сашко – один із учнів Каті. Займається вокалом вже 5 років. Талановитий. Зараз проживає у Великій Британії. Він не пропустив ще жодного заняття. Виразно, кожне слово і емоційно. Будь ласка. Музика – це дуже важливо, якщо кожна людина буде, як можна чимось допомагати країні, продовжувати щось робити, щоб потім було якесь майбутнє України. Свої уроки вчителька проводить у кав'ярні «Пральні Булька». Тут для неї виділили місце. Жива музика тут звучить кілька разів на тиждень. Вийди, вийди, і Іванку, заспівай нам веснянку. Зимували, не співали, весни дожидали. Працівники закладу кажуть, уроки Каті чекають із нетерпінням. У нас, бачите, музика і так цілий день грає. Тому додаткові співи нам не заважають. І навпаки, дуже цікаво, тому що це не трапляється кожен день. І це щось новеньке. Катерина кілька разів поверталась у рідний Харків, та там досі неспокійно. Школа, де працювала дівчина, постраждала під час обстрілів, тому працює наразі тільки дистанційно. Але дівчина вірить, що вже ближчим часом зможе знову зібрати докупи свій дитячий хор. А на честь перемоги України учні музичної школи імені Коляди заспівають ще не одну патріотичну композицію.